Добрий вечір. Повертаємося до студії. Звати мене Сергій Мельничук. До мене приєднався Бача Корчалава. Трошки ми затрималися, таке буває. Дуже просимо вибачення. І з місця в кар'єр, так би мовити. До речі, добрий вечір. Добрий вечір. Вже поза ефіром трошки почали ми обговорення, але от маємо таку світлину, власне, яку обговорювали. Кабінет председателя апеляційного суду міста Києва без коментарів. Ось таке зараз відбувається. Ну, верніше, не зараз, а це там з ночі на ранок такі події відбуваються в кабінеті головного судді апеляційного суду Мерседеси міста Києва. Мерседеси. Так, ну скільки тут? Три Мерседеси. Ні, там два Мерседеса, тому що от ці два ключа – це від одної і тої ж машини. Первый, второй ключ. Ну, бачите, ви більше в Мерседесах розбираєтеся, бо я в ключах більше. Я за Мерседес, за кермом Мерседеса навіть не сидів ніколи, чесно вам скажу. Ну, это такие, ну, преміум класа ключі оба. Ну, такой, Мерседеси ж різні бувають, там це, де. Та і судді різні бувають. Так, ну, в принципі, з того, що нам відомо, то це операція Служби безпеки України, і це все, що відомо про цю ситуацію. Наразі викликали цьому судді швидку, тому що досить довго він там вже перебуває. Бачимо, що вилучені у судді два пістолети, перепрошую. Один з них, здається, пістолет. Ні, ну пістолети можуть бути, ну, по закону полагаються. Так, в принципі, і мені можуть бути якісь, і там, може навіть і нагороджений він ними. Дуже велика сума кешу, ну це як на мене велика, кому як, в принципі. Долари бачу, гривні бачу, по-моєму, там далі навіть рублі є. Непогано. Та, що, яка різниця в чому? Це такий тривожний чемоданчик. Да. Мабуть, знайшли. Да, не успів використовуватися. Як ви гадаєте, про що це свідчить? Що відбувається взагалі? Ну так, просто з огляду на єдину цю фотографію. Це все, що нам відомо про цю ситуацію зараз. Це от суддівська життя без прикрас ізнутрі. Ну, я розумію, що зараз розкажуть скоро його родственники, що він це довго копив, що це бабушка, засіяли. Что там еще рассказывают? Что засеяли? Гроши засеяли? А ну, они да. Прорастают? А помните, был... А что же вы раньше не сказали? У меня город гуляет. Не-не-не. Помните, был такой судья, как же его фамилия была, которого поймали, Львовского? Не помню. Там миллион с чем-то долларов изъяли. Но это давно, года 3-4 назад арестовали судью, и он там расповедал, что... Ну а что, у нас, говорит, традиция, новый кабинет, пришли люди, засевали гроши, вот все гроши вы и изъяли. Когда фамилия была этого судьи... Назасевали миллион гривень. Миллион долларов там. Ой, долларов, так. Да. Ну, вот тут тоже, видно, засевали в новом кабинете это с тех пор. Колядував. Ну, разумело. Вот судья Колядник его и называл. Я не помню его фамилию, но такой, с усами такой веселый дядечка был. Ну, це так, це затравочка, щоб почати розмову, щоб було з чого починати, в принципі. Звісно, що хотілося б поговорити... Слушай, хочеться дожити до того дня, коли не буде з чого починати. А тоді сумно жити буде. Ні, наоборот. Представляєш, як хорошо живеться в Швейцарії там, или в Бельгії? Там та нічого не відбувається. Не бував там ніколи. А там нічого не відбувається. Зачем там бувати? Ні, в Нідерландах оце був нещодавно в відрядженні. Ну там подія, наприклад, от за тиждень найгучніша подія – це те, що значить, вантажівка збила велосипедиста. Ну всі живі врешті-решт, ну це от така от, де приїхала там. Три копи на велосипедах приїхали, там дві патрульних машини, три швидких, все очепили. І ще одна була гучна подія того тижня, правда, не в Нідерландах, а в Естонії. Вона була ситуація, що ми три чи чотири години були без доступу до інтернету, і естонський колега, коли вимкнувся інтернет, заходить в інтернет і каже, я таку подію пропустив. Скандал. Президент розлучається з дружиною. Да, тобто да. Це говорить про те, які ну, да, події там, є важливі. Там історія да, така, я знаю цю історію. В країнах Європи. Ну, у нас веселіше. Ну, погодьтеся. Ну, от, наприклад, взяти справу з Валентином Наливайченком. Ну, ну, весело ж. Ну, весело і непонятно, на самом деле. Весело і не... Я не кажу, що мені все зрозуміло. Я взагалі завжди виступаю з позиції, що я трошки тупенький, і я далеко не все не, розумію. Давай зараз, прежде чем почнемо говорити, быстренько розложимо. Перше, президент має право міняти главу Служби безпеки. А, это ему подконтрольная история, и поэтому президент вправе делать.
Просто это делается не таким образом. Да? Для начала вызывается к себе в кабинет глава службы безопасности, и с ним проводится разъяснительная беседа. Как понимаю, разъяснительную беседу с Наливайченко провели гораздо-гораздо позже. Вот это очень плохая практика у украинских чиновников общаться друг с другом через Твиттер, Фейсбук, через средства массовой информации и банити так далее. Банити одне одному. А як ви думаєте, Порошенко забанив Наливайченка у Фейсбук? Я думаю, Наливайченка забанив. Може і так. Вот, где-то вот так. Вот. Ну, вот дальше там, так і що розкладати? Попытаемся розібратися. Про цю історію ми почали говорити в понеділок. Тоді от якраз... Про цю історію почали говорити в четверг. До понедельников, на прошлой неделе. До того, але коли вже, це були такі, знаєте, бабка на двоє гадала, що не було ніяких точних підтверджень. Всі вже знали, що... Ну, в ваших колах, може, і знали, а ми, поки не маємо підтвердження, ми ж поважні медіа, ми ж не можемо собі дозволити, там, не знаю, до Live News, бо, прості, вибачте, будь ласка. Подожди, ну, CNN теж раніше времени завжди об'являє о таких вещах. Ну, ми, мало, не маючи... Вони говорять, це красиво, вони говорять, істочники... Там-то утверждают, что на ближайшие дни состоится. Менше з тим. Президент Петро Порошенко в понеділок ввечері підтверджує, що хоче звільнити Валентина Наливайченка з посади голови СБУ, просив свою фракцію підтримати це рішення. Є відповідна новина. А потім глава Служби безпеки України Валентин Наливайченко був на допиті в Генеральній прокуратурі. І тут таке питання, у нас воно популярне на каналі, а при чому тут що? Що тут звільнення Наливайченка і подання... Ну, до цього Наливайченко ж після цього сказала прокурорі, бувшому замгенпрокурора колишнього... Даниленко. Так. Да. Тому вони його визвали, мотивували. Так, от при чому? Що? А що за інформація у вас? А що ви знаєте, називалось, от цей визов такий? Так от, у нас з одного боку ми звільняємо голову Служби безпеки України, тому, з іншого боку викликаємо його в Генеральну прокуратуру і заяву Наливайченка. Тільки смотри, в середині між цим відбувається, Даниленко вдруг з'являється на п'ятому каналі. І час розказує про те, що він не виноват. Не виноват, я, він сам прийшов. Але це він розказує на п'ятому каналі. Ну, ми, в принципі, якби він прийшов до нас... Мы были бы не против. Не, но если бы он пришел бы до вас, это было бы по-честному. А так он пришел на пятый канал. А, то есть вы все же таки натякаете на то, что это трошки... Да. Окей, добре. Заява Наливайченка сразу после того, как он поспілкувався с прокурорами, мне кажется, что, ну, если коротко, то дуже мне нагадує заяву одного нашего спільного с вами знакомого, который вышел из прокуратуры и сказал, вы знаете, они мне там все не сподобались. Давайте подивимося. Ну, будь ласка. Ну, говори уже Мельничук за Наливайченка. Ну, не може говорити за екс-очільника Служби безпеки України. О, підказують хлопці, що вже можемо подивитися. Давайте заяву послухаємо. Перше і найголовніше, я хочу всіх заспокоїти, СБУ залишається поза політикою, це для нас дуже важливий принцип. Друге, я можу після заспокоєння ще раз підтвердити, що нас і службу, і нову СБУ ніхто не зупинить. Ми не злякливих і не боїмося жодного корупціонера, з яким би звірячим оскалом він з телеканалів нам не давав якісь там погрози. Сьогодні я чітко заявляю, що Служба безпеки викликає на допит фігуранта кримінальної справи за статтею «Екоцид», коли спалили пів Київської області, а перед цим злочинно перешкоджали діяльності правоохоронних органів, тобто кришували. Це корупція, яка має надзвичайно важкі наслідки. Тому і викликаємо, і повістка буде вручена Службі безпеки України. Як тільки повістка і якому фігуранту буде вручена, ми прозвітуємо обов'язково для чого? Для того, щоб раз і назавжди корупціонери зрозуміли, ми не звернемо. Друге, я хотів би сьогодні також повідомити,
щоб теж не сумнівались в тому, що немає жодного конфлікту або політики в роботі Служби безпеки, Генеральної прокуратури. У нас повна співпраця, і ми завершили справу, яка, до речі, давно розпочата і розслідується, завершили певний етап, тобто перший етап, називається збирання доказів і направлення для оформлення підозри. Саме тому голові Конституційного суду, який злочинно сприяв узурпації влади злочинним режимом Януковича, настав час оформляти підозру і слухати вже в рамках кримінального провадження і виходити на подальші невідкладні процесуальні дії. Бауліна? Мова йде про Бауліна? Саме так в листі на генерального прокурора зазначено, і саме такі матеріали направлені, не підкреслюю, незалежно від того, який сьогодні в день, або був вчора, або буде завтра. Про це я хотів вам повідомити і підтвердити, до речі, як ми і обіцяли всім, і в тому числі нашим колегам з Генеральної прокуратури, спецпідрозділ «Альфа» для затримання будь-якого фігуранта, який може бути визнаний нашими колегами з Генеральною прокуратурою як такий, що достатньо підстав на затримання і доставку примусову, чи то на допит, чи то якщо є вже докази зібрані до суду, готові. Хлопці належним чином навчені, і жодних сумнівів у нових людей, які працюють в Службі безпеки, зараз працюють, немає. Виконаємо. Проблема в одному. Діємо і діємо разом, рішуче, непохитно. Так, ну це трошки не той синхрон, бо це була пряма мова Валентина Наливайченка про взаємопорозуміння з президентом. Ну, менше з тим, говоримо про Наливайченка, так що і зайвим воно, в принципі, не буде. В якому місці коса на камінь знайшла? Я от не можу зрозуміти. Знаєш, тут є одна велика странність, да, как бы отношение к Валентину изменилось после того, как он сделал вот это заявление. То есть заговорил о прокуроре Даниленко. Дальше вот его вызвали на допрос, он не поехал в США, да? Потом была вся вот эта история с его снятием, не снятием. Вот, с переводом на главу службы внешней разведки, а так как Наливайченко, он вообще даже, он и в службу безопасности-то попал там не очень давно по факту, да, он дипломат вообще карьерный. Вот, потом он ушел, в принципе, он повел себя достойно, он вышел, попросил всех проголосовать за его отставку, ушел, отказавшись от всех постов. Вот. А дальше было самое смешное уже, когда Наливайченко ушел. Выскочил господин Шокин и сказал, что мы проверили Даниленко, ну это такой святой человек со всеми удобствами, вы не представляете, что у него, он вообще не имеет отношения к этому делу. И тут у меня, вот лично у меня возник один единственный вопрос. Я верю Шокину, то, что Даниленко не имеет отношения. Только пусть они мне объяснят, почему они за 4 дня смогли установить, что Даниленко не виноват. И за полтора года не могут установить, что Янукович виноват. Или не виноват. А что взагалі Даниленко? Что так вчепилось за этого Даниленко? Потому что Даниленко был очень приближенной фигурой к Яреме. Вот почему у него вцепились. Ай-яй-яй-яй-яй. То есть мне все равно будет фамилия, лично мне все равно будет фамилия Яреме, Даниленко или кто бы это ни был. Только вот вопрос еще раз говорю. У меня лично возникает один единственный вопрос. Почему за 4 дня можно установить невиновность Даниленко, и за полтора года нельзя установить условно виновность Бойко с его вышками, о котором есть масса материалов? Или нельзя за полтора года установить виновность там, Андрея Петровича Клюева? Или за полтора года нельзя установить виновность кого угодно из старой власти? Ставицкого виновность не могут установить до конца в прокуратуре. То он у них... Виновен, то не виновен, непонятно. Вы же понимаете, что с многих людей сняты санкции в Европе. Вы задаете дуже риторичное запитание. Да это не риторичное, нет, послушай, Сереж, почему это риторичное, послушай. В данном случае, если доводят, что за 4, ну, за 4 дни, что людина не винна, значит, треба было довести, что людина не винна. Это же очевидно. А теперь вопрос. Мы кричали больше всех, мы требовали санкций. На активы некоторых людей из прежней власти были наложены санкции и аресты, заморожены счета. За полтора года Генеральной прокуратуре не хватило на то, чтобы найти хотя бы минимальные документы, чтобы предоставить Европейскому Союзу, чтобы эти санкции не были сняты.
И чтобы начать как-то процесс возвращения денег в бюджет. Ну, тебе не кажется странным, а за 4 дня они все проверили, и Даниленко оказался невиновен. Мене інше трошки цікавить, що цей віраж мені не зрозумілий. Просто в Генеральній прокуратурі зазначили, що не викликали на допит Наливайченка. Ні, ну подожди, йому відмінили візит, ти розумієш? Ну, от послухай. Самое интересное, что все поняли, что начали понемножку обделываться, да, в этой истории. Ну, что значит не вызывали? Наливайченко же не сумасшедший. Визит голови, ну, вибачте, я читаю те, що написано чорним по білому. Візит голови Служби безпеки України Валентина Наливайченка до головного слідчого управління ГПУ викликає здивування у головного слідчого управління ГПУ. А тепер вопрос. Главному слідчому управлінню ГПУ. Вони знають взагалі, як відбувають командировки чиновників вищого ранга? Знають, як відбувається? Напевно, що знають. А как они происходят? Ты мне можешь рассказать? Я не могу, бо я не я тебе расскажу. ГПУ. Хочешь? Ну, расскажи. Процедура следующая. Пишется письмо, которое идет в МИД и которое идет в администрацию президента. И там совместно на него накладывают резолюцию, визу, потому что чиновник такого ранга, выезжая за пределы страны, должен согласовывать свой визит. Так вот, ответ, который пришел на Ливайченко, вы вызваны на допрос в ГПУ. Поэтому ваш визит в Соединенные Штаты не может состояться. Мы говорим про визит Наливайченко в Соединенные Штаты Америки, где он мав встречаться с сенатором, да, с высокопосадовцами. Да, его отменили, мотивируя тем, что он вызван в ГПУ на допрос. А теперь вопрос. Если он не был вызван в ГПУ на допрос, какого хрена тогда ему отменили визит? Он был на тот момент действующим главой. Значит, ему не дали возможности просто выехать за межи Украины для того, чтобы быть представником Украины за межами Украины. Но официально ему мотивировала администрация президента и МИД, что мы не можем вас выпустить за пределы страны, потому что главное следственное управление Генеральной прокуратуры вызывает вас на допрос. Вот тебе не кажется, что это дальше фигня уже, Филькина грамота пошла? Нет, мне не сдается. И в принципе, нет, то есть, тогда, послушай, тогда получается, что следственное управление Генеральной прокуратуры обвиняет МИД и администрацию президента страны в том, что они подали неправильную информацию главе службы безопасности. И вообще, что это все трое сумасшедшие люди. Вот так получается. Ну, оперуючи тією інформацією, яку я, власне, від вас і отримував на попередніх передачах, можемо сказати, що у нас Генеральна прокуратура України орієнтована на президента. Міністерство закордонних справ України так само орієнтована на президента. Тобто, фактично, це президент не дав виїхати тодішньому голові Служби безпеки України за межі України. Ні, ну не зовсім так. Давай так скажемо, що, розумієш, просто не треба робити заяву. От це вже називається петляння. Все же знают, что Наливайченко вызывали на допрос. И он ходил на этот допрос. Какая разница, откуда что шло? Ну, дальше говорить, что когда вы поняли, что общественное мнение не совсем за вас в этой истории, рассказывать, да мы ничего, это он сам дурак, это ж, ну, такое. Знаешь, я там, как раз там, когда вся эта история шла, одного знакомого встретил, он на высокой должности в Генеральной прокуратуре. Вот, на одной из руководящих, скажем так. Вот, и он вот мне возмущался. Они ж меня видят, начинают возмущаться. Он мне возмущался. Слушай, ну зачем Саакашвили это сделал? Это ж такая хорошая женщина. А тут типа такое. Неправильно, переполох у нас. Они сначала делают, потом думают. Это, ну, стиль прокуратуры украинской на сегодняшний день. І все ж таки я не можу зрозуміти, чому вам Наливайченко зняли. Чим він був такий незручний для президента? Ну, заговорила о людях, о которых не треба було говорити, все. Ну, сняли. Дальше время все розставить по своїм містам. Тут не треба драматизировать. Наливайченко теж не пропадет, он не самый простой человек на свете. Ну, на него быстро спустили всех своих там товарищей, которые быстренько начали рассказывать о том, что он там приближенный к Фирташу, приближенный еще кому-то. Вот. Только у меня вопрос, а во время, когда эти люди стояли вместе с Наливайченко там на Майдане, когда они вместе с Наливайченко что-то делали, тогда они не думали об этих вещах? То есть, ну, у нас как-то странно, ветер меняется и отношение к людям меняется, ну, так не бывает. Вот, там, помните, хороший анекдот был про Ющенко? Ой, їх багато було про Ющенка. Самый хороший був, пам'ятаєш, эти руки нічого не крали. Про ложечку? Ні, а потім як поперло.
Це я, до речі, не чув. Ну, от. Ні, ну так, в принципі, цей анекдот можна адаптувати фактично, прости господи, під кожного президента України. Та ні, тут не президент. Ти розумієш, в чому діло? Ну, і не тільки президент. Проблема состоїть в тому, що сама система, от всі, хто не приходять в політику в українську, да, вони всі бояться больших змінень. От я постійно кажу, я не хочу просто казатися Мішиним фанатом, да, Саакашвілі. Ну, от вони бояться взяти, прийти і системі відрізати голову, да, одним махом. Ну, схему поламати легко, і вона потім не відновлюється. Но для того, чтобы это делать, надо одним махом резать головы. Сейчас мне там многие одесситы пишут, там, что типа, господи, что это происходит? Там, тех уволили, эти ушли, те ушли, куда мы будем бежать? Вот, понятно, что это там все слои жизни затрагивает. Но большинство людей простых там одесситов, они уже требуют крови, они хотят крови чиновников. Вот. А ну, я поэтому всегда говорил, что Миша – это джин, выпущенный из бутылки. Мы трошки згодом, звісно, поговоримо про Михайла Саакашвілі. Ну, я там потом зібрав кілька прикольних відео, наприклад, як він на маршрутці їхав з Одеси, по-моєму, в Татарбунари. Вот, послушай, проблема в тому, що для нас зараз це прикольне відео. От ми в Україні поки так думаємо. А на самом деле це правильне. Для того, щоб понять, треба проїхатися на маршрутці. Воно мене зачепило не тим, що воно прикольне. Ну, відео як відео. Ну, їде собі чиновник в маршрутці. Он Яценюк в економ-класом літає за кордон. Справа не в тому, в іншому справа. Справа в тому, що якщо навіть взяти в порівняння те, як літає Яценюк економ-класом і те, як Саакашвілі їде на маршрутці, як їх сприймають люди. Да. І потому як що вони ставляться до людей. Тому що Яценюк, він завжди, ну, коли летить економ-класом, він так трошки обособлено, там, от, тримає себе. Арсеній Петрович людей не любить. Вау, я теж людей не люблю, так а що мені тепер робити? Подожди, ну Арсеній Петрович їх по-другому не любить. А Саакашвілі, понимаєш, в чому діло? Арсеній Петрович їх не любить по-другому. У Миша не любить людей, які називаються корумпірувані чиновники. Да, от не знаю, у нього біологічна ненависть к этим людям. Он їх реально ненавидит. Вот в этом разница. Арсений Петрович не любит их взагалі, никаких. Что тебе дальше сказать? Знаєте, що, ну, вже якщо почали про Саакашвілі говорити, то трошки поламаємо, підемо не по плану, як завжди це, власне, відбувається. Про призначення головою обласного управління внутрішніх справ Георгія Ролткіпіанідзе. Ролткіпіанідзе, Георгій. Ролткіпіанідзе, так. Неоднозначно реагують, в принципі, на це призначення. Послушайте, от давай договоримося об одному. Просто будуть говорити, що Саакашвілі будує маленьку Грузію в Одесі. Послушай мене, він може строїти навіть маленький Гондурас. Главное, щоб Одесі було хорошо від цього людям. А як реагують піавки, які 23 роки висасували тільки з цієї країни гроші, и людей загоняли в нищету, вот мне лично наплевать на это. Точно так же, как и Саакашвили. Они могут рассказывать все, что угодно сейчас. Слушай, большинство из этих людей, кто неправильно реагирует, вот я тебе покажу, у меня в переписке есть даже в Фейсбуке, были замы мэрами Одессы. Вот такие люди мне пишут, там рассказывают, вот там что-то не так идет. Слушай, ну ты столько лет был замом мэра Одессы. И ты хочешь, чтобы за 15 дней у тебя все так пошло, и причем, когда начали срывать твоих людей с постов, которые как пиявки были присосавшиеся к этому бюджету, у тебя вдруг что-то пошло не так. И что? Сереж, вот еще раз говорю, а что идет не так? То, что Саакашвили привел его к людям и сказал, вот ваш новый начальник полиции? Я тут нашел как раз видео, как Саакашвили на маршруте. Ну. Слушай, я тебе больше скажу, я знаю там нескольких ребят, которые его охраняют. Они говорят, нам в Грузии тяжело было его охранять, а здесь вообще катастрофа. Он бегает все время, мы не можем. То есть они его пугают, они говорят, там могут заказать, могут это, могут то. Он же их не слушает, ему все равно там, что будет. Ну, я мушу задати це запитання, чому ви так прихильно ставитеся до Саакашвілі? Ну, щоб мені не сказали, що це замовна студія. Тому що я вірю, що він здвинеться щось з мертвої точки.
Каким чином, будучи губернатором? Послушай, если у него начнет получаться, в Одессе, ты же понимаешь, что условно ровненский губернатор, который полтора года там сидит и ни хрена не делает, он будет вынужден тоже что-то делать. Или николаевский, или херсонский. Но все губернаторы будут вынуждены что-то делать, потому что рассказ о том, что нам не хватает полномочий, не хватает еще чего-то, и мы не можем чего-то сделать, на этом фоне будет, ну, кто-то же должен, ну, один сумасшедший должен появиться среди них, который покажет всем, что вы просто разговариваете, вы не хотите ничего делать, поэтому ищите причины. У него же как-то получается. Ну вот очень недовольны назначением условно Георгия Лорхипанидзе начальником областной милиции. Ну извини, пожалуйста, но Георгия Лорхипанидзе не лично Саакашвили назначал. И назначается начальник милиции не в Одессе. Так, він призначається міністром внутрішніх справ. В Києві. Так. Значит, губернатор может разговаривать с министром внутренних дел? Мне не хватает полномочий, кто-то расскажет. А сколько раз ты поговорил с министром? Сколько раз ты поговорил с президентом? Сколько раз ты пытался привести нормального человека? Вот и все. Вот это про то, что я говорил, как местные жители воспринимают Саакашвили. Да. Вот что, ну, в принципе... Ну, ты понимаешь, что к этим людям никто никогда не приезжал, ни один губернатор. Они в шоке сами. Ну, в эти села никто не приезжал никогда. И райцентры. Спроси их, вот можно поехать и спросить этих людей, сколько раз они видели Матвейчука, допустим, там, который долго был губернатором Одесской области. Какие подальше будут кроки? Тобто тут, в принципе, я... Такие же. Чтобы завершить уже цей блок питань, потому что, ну, не хотелось занадто довго говорить. Что я побачив? Я побачив протистояння з прокуратурою, я побачив призначення начальника управління внутрішніх справ, я побачив спілкування з місцевим населенням, причому не тільки в Татарбунарах, там ще й в Одесі, тобто він фактично по всій області літає. Так само я побачив участь в форумі Global Security 2015. Ну це так, що я по пам'яті швидко згадав. Увольнення 24 глав районів. Це позаминулого тижня. Ні, ну послухайте, Міша буде все время щось проєцирувати, продуцирувати, і він буде дуже відкритим, тому що він знає, що його сила буде в відкритості. Тобто, чим він прозрачніше, більше буде спілкуватися з СМІ, виносити це. Розумієш, в чому діло? Коли кажуть, от там йому не дадуть щось зробити, ну це смішно звучить для мене, тому що йому не дадуть, це таке. Это главное, чтобы он дал кому-то что-то другое сделать. Или там говорят, что, а вот что он будет делать, у него нету полномочий. Я говорил это в прошлый раз и сейчас говорю, он будет противопоставлять людей. Противопоставлять открытость вот этому старому такому затхлому процессу политики, как постсоветскому, который в Украине еще есть. Но это вообще это новое качество политики, которое он принес и в Грузию когда-то. В Грузии точно так же противилась система, рассказывала, что не получится, не будет, не сможет. Все получилось. Кстати, вот совсем уже скоро, 4 число, и выйдет новая патрульная полиция на улице Киева. И тоже говорили, что не получится. Вы что, как можно убрать столько гаишников? Речи про полицию новую, яка має 4 число выйти на улицу, я спілкувався с... Ну, у мене так гаишником? Склали... Ні, так сказали, з гаишниками я вже не спілкуюся, тому що я машину розбив. Спілкувався я з охоронцем одного з міністрів. Ну, так вийшло, що в мене серед цих хлопців так само є знайомі. Він говорить, що його знайомий, ну я не маю підстав не вірити цьому хлопцю, я його дуже давно знаю, що його знайомий так само. А його знайомому теж вірить? Ні, він в патрульній поліції і каже, що в принципі вони готові вже виходити на вулиці і все би добре, але от таке враження в нього, що трошки не довчився, що от боїться. Знаєте, в чому запитання моє полягає? Я абсолютно не ставлюся скептично до цієї реформи. Я тільки за, щоб вона була. І дай Бог, щоб все вийшло. Просто, чого я боюся особисто? Що оці хлопці з дівчатами, які вийдуть на вулицю 4 числа, якщо вони психологічно не зможуть себе зламати, щоб оцих биків на броньованих джипах затримувати? Это зависит от президента, премьера и мэра города. От трех людей. Это зависит от трех людей. Они должны с ними постоянно встречаться и показывать свою политическую волю, что неприкасаемых у нас нет. И представитель парламента, четвертый, может тоже присоединяться туда же. Ну, в Грузии было так. Эти четыре человека вселяли уверенность.
Ну, сначала тоже было тяжело грузинской патрульной полиции депутатов штрафовать и так далее. Ну, там придумали схему быстренько. Во-первых, было... Яку? Ну, во-первых, была политическая воля, что даже когда начинали депутаты сувать телефон, там, звоня кому-то, у них была четкая инструкция, что телефон не трогать чужой, вообще в руки не брать. И снимать все на камеру. На следующий день это было все в телевизоре, как эти депутаты быковали. Чего? Через месяц привыкли все. Нарушил, остановили, ну все. Если небольшое нарушение, то профилактическая беседа. Если большое нарушение, то штраф. Вот, причем, понимаешь, эти ребята будут не классическими гаишниками в своем понимании. Они же еще будут ездить на выезды. Они такая боевая единица очень сильная. И поэтому ломать патрульную полицию очень сложно. Это ж люди такие тоже очень непростые. Их психологическую устойчивость проверяли, все проверяли. Я не про інше. Вони самі себе мають переламати, що вони мають право, що вони можуть підійти. Слушай, до цього я думаю, джипа, що вони вже готові. Постукати в вікно і сказати: «Шановний, ви припарковані в неналежному місці. Припаркуйте, будь ласка». Я думаю, що зі всім цим працювали, я не знаю, як це робити. Там, я не думаю, что будет. Ну, на первом этапе, конечно, там по привычке некоторые будут быковать, кто-то будет деньги сувать. Дальше надо принимать закон, как приняли в Грузии. Если ты даешь взятку 8 лет, если ты берешь взятку еще 10 тому, кто взял. Только таким способом. Ну, если не будет нулевой толерантности к коррупции, то коррупция всегда будет. От ми почали вже говорити про Міністерство внутрішніх справ, не можемо ми згадати про ситуацію з батальйоном «Торнадо». Це спецбатальйон Міністерства внутрішніх справ. Яка саме ситуація? Про їх, не хороша, про їх розформування. Так, ну це... Не «Торнадо», про «Торнадо» трошки згодом, перепрошую. Чернігів, перш за все. Батальйон Чернігів, батальйон імені Кульчицького. Там, в принципі, взагалі мало не Санта-Барбара закрутилася, в Станиці Луганській. Батальйон імені Кульчицького разом із громадською організацією «Золоті леви Чорної сотні» майданівської затримали 14 автівок, які провозили контрабанду з нашої території, ну як, там і та територія наша, з території підконтрольної українській владі на територію непідконтрольну. Затримали, причому звинувачуються в цьому бійці батальйону Чернігів. Це батальйон Міністерства внутрішніх справ України і Кульчицький в підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ України. Плюс там ще й 128-ма гірська піхотна бригада закручується. І спецпідрозділ СБУ «Альфа». І згадують мало не самого Муженка в цій ситуації. Тобто бачимо, що факт контрабанди є, він вже доведений. Та їх багато, це ж не єдине. І вони не поодинокі. І питання в тому, що з одного боку ми намагаємося робити якісь реформи, так? Ну, ця патрульна поліція, а з іншого боку відбуваються такі речі. Зона бойових дій, давай мухи віддельно, котлети віддельно. Зона бойових дій – це зона бойових дій. Так, ці факти існують, тому що ми не можемо зробити правильні шаги внутрі. На вот этих мирных территориях. Поэтому эти факты существуют в зоне боевых действий. А солдаты, к сожалению, попадая туда, они начинают там думать сразу же, что они никому не нужны и так далее. И это все, ну, понимаешь, тут есть один очень важный момент. Если мы не начнем делать здесь, там мы никогда не сделаем. А для того, чтобы сделать там что-то, вот эти люди, которые этим занимаются, да, они должны стать злыми, они должны понять, что имеют дело с врагом. Потому что наши вот эти рассказы, что мир, дружба, жвачка, давайте их покормим, а теперь давайте их напоим, может быть, они станут добрее, и завтра нам не устроят Дебальцево там или же Иловайск. Вот они приводят вот к таким результатам. Понимаешь, нету, ну вот это тоже вот политика вот такого шатания, да, сегодня мы влево, завтра вправо, там один губернатор кричит блокировать, другой губернатор кричит разблокировать, кто-то кричит пропуска, кто-то кричит без пропусков. Ну, на самом деле во время войны такое не делается, во время войны есть четкие решения, которые принимаются на самом верху. Ну вот мне так, off the record, сказали, что эту операцию с затриманием колонны мало не курував особисто Віктор Муженка.
начальник генерального штаба. Лучше бы Виктор Муженко руководил бы во время Иловайска грамотно выводом наших войск. Вот такой ответ у меня будет. Да, а контрабандой заниматься должно МВД и служба безопасности, а не генеральный штаб. Ну, скажи, что я не прав. Я не могу жодних оцінок. Лучше бы Муженко занимался военными операциями, которые в его прямую обязанность входят. Он не может дисциплину установить. Для этого есть служба безопасности, МВД и, наверное, ну, со временем в Украине захотят и создадут военную полицию. Без чего, конечно, невозможно, чтобы армия существовала. Военная прокуратура есть, конечно, но она тоже странная какая-то. Ну так, до речі, про військову прокуратуру. Пан Матіос, очільник військово-української прокуратури. Я знаю, да, руководит її. Ну, він багато, в принципі, говорив. Це вже ми плавно починаємо переходити до теми з батальйоном «Торнад». Тобто це одна історія з контрабандою, вона розгорталася цього тижня. Є ще одна історія. Почнемо з заяви Арсена Авакова, міністра внутрішніх справ України, про те, що розформовано «Торнадо». Причому розформовано воно з таких, ну, спочатку здавалося незрозумілих причин. Потім вже почали розповідати, що там є якісь страшні випадки злочинів, мало не зґвалтувань, що там взагалі якась така атмосфера неправильна в батальйоні. Ну, давайте спочатку заяву міністра послухаємо внутрішніх справ, потім обговоримо цю тему. Управление внутренней безопасности МВД вместе с военной прокуратурой осуществило арест 8 человек, из них 7 сотрудники подразделения роты патрульной службы «Торнадо», которые были задержаны и обвиняются, в том числе щодо незаконного позбавлення волі та викрадання місцевих жителів, їх катування, остального, наверное, ну, убийство і тут ряда других тяжелых преступлений. Во главе с командиром роты Русланом Онищенко. Для всех 8 задержанных, в том числе 7 сотрудников МВД, суд избрал меру пресечения, арест без залога. Сейчас идут следственные действия. Эта ситуация также подвергается спекулятивной атаке, как и любое такое действие в последнее время. Что дети, ребята боролись с контрабандой, именно поэтому их арестовали. Что дети, ребята, так сказать, суперпатриоты, и поэтому они не нужны родине. Это все ложь. Каждый, кто захочет говорить такие слова, может брать доступные возможности транспорта, ехать в станицу Луганская, пообщаться там с людьми и понять, за что были арестованы эти люди. Ситуация специальная, ситуация деликатная. Спецподразделение «Торнадо», которое действовало там и сейчас существует, гораздо больше людей, чем эти задержанные. И не все они грязные милиционеры. Часть из них порядочные, нормальные, адекватные люди. Я хочу, чтобы процесс очищения, который мы ведем в милиции, в том числе и в передовых отрядах, которые стоят на зоне соприкосновения, не отдавался негативной тенью на тех, кто служит честно. Это очень важно. Сегодня я подписал приказ о расформировании роты «Торнадо». Все выведены за штат. Служебное расследование во главе с руководителем департамента ДВБ уже начато. Каждый пройдет прямое собеседование, в отношении каждого будут выдвинуты или не выдвинуты обвинения. И кто-то продолжит службу дальше, а кто-то нет. Кто-то попадет под судебное преследование, а кто-то нет. Это нормальный процесс очищения, так будет продолжаться и дальше. Тут, знаете, там, как сказал мой первый редактор, потихо и грусти, деякие розмірковують, що ці дві ситуації стосовно контрабанди і стосовно батальйону «Торнадо», то це все сплановані акції проти міністра внутрішніх справ. Ні, ну я би так не сказав. Во-первых, давайте скажемо так, міністр внутрішніх справ
как бы мы к нему ни относились, все сказал очень правильно в данной ситуации. Потому что на войне бывают факты. Они даже бывают в американской армии. И бывают очень жесткие. Да, и все правильно сказал Аваков, что кому надо предъявить обвинение, предъявим, кому не надо, не предъявим. Кто-то останется служить, а кто-то пойдет домой. Поэтому давайте не драматизировать ситуацию и не искать там черную кошку в темной комнате, когда ее нету. Да, на войне бывают факты. Бывают факты выжженных сел. Бывают факты расстрелянных колонн мирных жителей. Бывают факты вот такие. Бывают факты контрабанды. Но это война. Просто я понимаю, что мы в первый раз в ситуации войны, но кто войну видел не раз, они понимают, что на войне бывает очень разное. И нет, и пусть никто не верит, что любой человек, который воюет, это идеальные люди. Они такие же люди, как и мы, со своими плюсами и минусами. Они не лучше нас и не хуже нас. Они, единственное, что они духом сильнее нас, потому что смогли пойти на эту войну. Вот и все. И все правильно говорит Аваков в данном случае. Потому что уметь очищать команду постоянно, проходить процесс самоочищения, это тоже большое умение на самом деле. Ну, я понимаю, что там кому-то это может нравиться, то, что я говорю, кому-то не нравится, но ну, объективность вот она такая. Ну, скажите, просто чтобы эту тему уже завершить, правильно все сделал Аваков, что расформировал батальон? Я думаю, да. Батальон, который, понимаете, спасти имидж батальона, который первый раз громко прозвучал в результате того, что произошли какие-то не очень хорошие события, потом невозможно. Да? И мы же понимаем, что все эти батальоны рано или поздно, когда система вся будет приведена в порядок, а я верю в то, что когда-нибудь у нас настанет полный порядок, будет полная вот такая натовская система, будут иметь название в виде воинских частей. Там условно 10-141. А вот в кавычках эти батальоны будут называть там на основе тех батальонов, точно так же, как сейчас в Грузии происходит, кто они были. Но в Грузии, там, допустим, если во время войны у нас было 20 батальонов, то сейчас название вот этих легендарных бригад и батальонов осталось 4 всего. Это Шавнабада, Сачхери, Тетриарциви и еще какой-то, вот я не помню, четвертый как называется. Остальные ушли в небытие, потому что остальные батальоны занимались вот именно тем, чем занимался Торнадо. Не полностью, очень частично. И это нормальный процесс. Но на войне вот так, то кто-то героизируется, то кто-то опускается. Ну, это не страшно. Еще раз говорю, Аваков сделал все правильно. Ну, в принципе, чтобы вычерпать питання, уже почали вывозить бойцов батальона «Торнадо». Про это сегодня заявил заступник главы МВС Украины Сергей Яровый. Есть его заява, давайте послушаем. И, в принципе, на этом эту тему закроем и перейдем дальше до обговорения. Да, я тоже думаю, что эта тема не та, которую надо очень обсуждать. Процессуальные мероприятия все закончены. Закончены вчера, мы там были на месте, присутствовали. Все находится по результатам, будут приняты решения. То есть в процессуальном поле все вопросы решаются. Личный состав, принято решение о перемещении личного состава. Передовая группа уже выехала. С личным составом работают психологи, работают наши представители. И те задачи, которые поставил министр внутренних дел, распоряжение будут выполнены в полном объеме. То есть сейчас они проходят проверку прямо там на месте? Нет, сейчас не проверку, сейчас мы решаем все организационные вопросы по реализации и выполнению приказа министра внутренних дел. Вы имеете в виду о расформировании сейчас? По переформатированию, для того, чтобы нам определить, где, в каком подразделении, каким образом дальнейшее прохождение службы. Все эти вопросы как раз сейчас, на данный момент, решаются. Я опять же еще раз подчеркиваю, чтобы выполнить распоряжение министра внутренних дел. Я вам скажу, что у нас очень много мероприятий в связи с тем конфликтом, мягко говоря, который возник с этим подразделением, очень много предусмотрено мероприятий. И каждый этап, который нам необходимо сейчас сделать, над каждым этапом плана выполнения этих мероприятий, сейчас мы работаем. Задача у нас единственная, прежде всего,
успокоить людей, успокоить общество. Ситуация Министерства внутренних дел контролируется. И те задачи, которые, конечная цель, которая поставлена для того, чтобы мы переформатировали, распределили, сейчас они все выполняются. Поэтому процесс очень сложный. Мы слышим людей. Оперативно-следственные мероприятия тоже проводятся. Совместно мы выполняем и делаем одно общее дело. І ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. Я думаю, ви цього хлопця добре знаєте. Це Паша Каныгин, спецкореспондент «Нової газети». А що з ним случилось? А він побував в полоні в так званій Донецькій Народній Республіці. Ну, як в полоні. Його там затримали, 5 годин допитували, а потім вивезли в Ростов-на-Дону і там, власне, і залишили. Чудесно. Доїздився. Доїздився, так, але тут... А, ви взагалі, мабуть, і не знаєте, так, про цю історію? Ну, це, мабуть, тому що у нього з собою не було скрепів російського міра. Та, може, і були, але він ними не користується. Тут питання в іншому. Так затримали, так поговорили, так потім відпустили, і поїхав Паша собі спокійно в Москву. І ми б, мабуть, про це і не говорили, якби потім не сталося того цього. Бородай? Бородай. Ви бачили цю фотографію? Ні. Не бачили? Дивіться, це журналісти опозиційні російські. І сам Паша тут знаходиться. Так, да, я бачу Пашу. Я тут чітко не можу всіх там ідентифікувати, а я думаю, що тут є, в принципі, журналісти телеканалу «Дождь». А це що Паша показує? Ми побідемо? Не знаю, але це фотографія з Бородаєм. І от Тепер, коли в Москву приїде, ви як людина, яка цієї всієї історії не знає, я мушу тепер вам її переповісти. Тобто Паша, побувавши в полоні, повернувся в Москву, зібрав тусовку свою там з журналістами. Є у них такий бар, називається він на «Р» якось. А, редакція, бар-редакція. І в барі редакція він зустрічає Олександра Бородая. І от. Це після того, як його побили. Так, це вже після того. І тут почалися такі соціальні суперечки. Ну, у нас, в принципі, в Україні Пашу люблять, тому що він, в принципі, неупереджено передає інформацію за непроведення антитерористичної, ну, з війни, фактично. А тут починають вилазити такі фотографії, зрозуміло, що, в принципі, йому... Бероєва, причому викидувають, я бачу. Да, Бероєв. Так, це ж тусовка, це от бар-редакція, це вся московська оця тусовка опозиційна. Вони всі в цьому барі тусуються. Єгор Максимов, Ларін, ну це, в принципі, це фейковий аккаунт, але менше з тим. Тут і Ілля Азар пише про цей візит Бородая в редакцію. Ну, я думаю, що Паша жалувався Бородаю більше на те, що... Ні, це навіть не справа в тому, що це була домовлена зустріч. Історія полягає абсолютно в іншому, в тій реакції, яку фотографія це викликала. Що ви ж, типу, якщо ви правильні журналісти російські, якщо ви ставите себе... противагу продажним російським засобам масової інформації, пропагандистській машині, як ви можете фотографуватися з Бородає? Яка ваша думка з цього приводу? Тому що у нас в ньюзрумі колеги навіть пересварилися з цього приводу, що нормально це робити, чи ненормально це робити, що з одного боку ти на допиті сидиш, а потім ти з цією ж людиною фотографуєшся. Ну, у мене є друг один. Його звати Андрій Бабіцький, Андрій Маратович Бабіцький. Він відомий журналист, броудкастер «Радио Свобода» сейчас в Праге. В России жить уже не может давно. История произошла в самом начале 2000-х. У него вдруг появился шанс сделать интервью с Шамилем Басаевым в момент, когда он был объявлен террористом номер один. Естественно, это интервью он там пробивал, делал. И получал информацию там, через людей, с которыми нельзя было встречаться по российским законам в тот момент. И он это интервью сделал, это интервью вышло на весь мир. После этого Андрей жить в Москве не может. То, что Каныгин встречается с Бородаем, ничего. Нет, это не факт, не сам факт встречи. Ну и что? Ну сняли они фотографию, и что дальше?
Ну, могут поцеловать потом друг друга. Ну, понятно, что Паше ж приходится общаться и с нашей стороной, и с ихней стороной. Ну, дело же, ну, если Паша может потом объективно... Если есть претензии к его материалам, давай об этом поговорим. А если есть претензия к тому, как он каким-то способом делает, это не разговор. Просто журналистская работа, она сложная. Приходится общаться с разными людьми, фотографироваться с ними и что-то. Но это ни о чем не говорит. Что, для кого-то секрет, что Паша с Бородаем может встречаться? Ще раз скажу, тут не сам факт зустрічі з Бородаєм. Зрозуміло, що він з ним зустрічався і навіть тоді, коли Бородай був на території так званої Донецької Народної Республіки, Донецької області. А що? Ну, я, в принципі, вкотре... Знаєте, от я з вами, послушай, в ефірі, я завжди порушую певні журналістські стандарти, що, в принципі, неправильно. Я починаю висловлювати свою думку, тому що ви до мене апелюєте. Да. Я чесно скажу, що я поділяю вашу позицію. Ну, от. З одного а, боку, але такая... з іншого боку, що брудними руками чисту справу не зробить. Подожди, послухай мене. Абсолютно не звинуваю. Давай все расставим по своїм містам. Он, як журналіст, обязан подавати об'єктивну інформацію з двох сторон. Информацию, которую он подает до сегодняшнего дня, мы все здесь привыкли считать объективной. И у нас нет больших претензий к Паше. Мы понимаем прекрасно, что Паша вынужден встречаться с Бородаем. Я думаю, не только с Бородаем. Я, например, знаю, что Леня Парфенов часто встречается с Путиным. Хоть он его и не любит. Леню могут забрать из Москвы там, в Сочи, и он может посидеть несколько часов с Путиным и поговорить. И что дальше? От этого Леня больше Путина не любит. Путин больше Леню не любит. Но они общаются. Точно так же Каныгин, я думаю, что... мировоззренчески, интеллектуально и так далее, Бородай ему неприемлем. Точно так же, как Бородаю неприемлем Каныгин. Но раз они общаются, и он может получать информацию или может получать какое-то лоббирование для того, чтобы делать тот или иной материал, а мы понимаем, что материал делается нелегко, нужно лоббирование в нем. И ты как журналист это тоже знаешь, особенно в Российской Федерации, особенно в ДНР и ЛНР. Ну вот, это процесс рабочий. Да, он такой некрасивый, грязный. И что? А кто-то хочет что? Чтобы как это было? Чтобы Паша вышел там на сопку горы, посмотрел и сказал, тут все плохие люди, и написал так? Или как? Как? Тогда это Life News. Они делают это так. К ним приходят там электронные письма из Кремля. И что написано в этих электронных письмах, они то и делают. Ну вот есть два варианта, но это обычная журналистская работа. Знаешь, мне по журналистской работе приходилось со столькими подонками общаться. Вот посидеть там, иногда выпить с ними. Все, у некоторых язык развязывается после того, когда они выпьют. Знаєте, просто якщо щоб резюмувати, якщо критика... Послушай, сколько раз ты общался с какими-то людьми, вот просто вот вы там где-то встречаетесь, там тебе не хочется им улыбаться, ты улыбаешься, тебе не хочется с ними выпить, ты пьешь. Та я ж не трошки не до того. Не, ну а в чем проблема в этой фотографии? Тогда объясни мне, в чем... Для мене абсолютно ніяких. И для меня нету. Так о чем мы говорим? Так для кого это там? Для Фейсбука, для 20... Не тільки в Фейсбуці, просто у нас суспільство звикло. Ні, ну я не зрозумів, а у Бероєва що? У Бероєва зависть, що не вона сиділа з Бородаєм? У нас суспільство звикло до того, що у них зрада там регулярно в 9-й, 1-й годині дня і в 21-й годині вечора. Да. Зараз я знайду ще одну фотографію, з якою, в принципі, цікаво порівняти ось цю. Я тільки зараз, в принципі, про це подумав, вона в мене не завершена, тому це трохи в мене часу займе. Мушу трошки подлубатися в себе в інстаграмі, зараз зрозумієте чому. Був просто якось однажды Паша до нас приїхав в гості. І ми сфотографувалися разом. Так, там стояв я, там стояв Сергій Грішин, там стояв Роман Андрійович Скрипін. І ну, в чотирьох, здається, ми стояли, ну, десь уже близько. Ну, ти ж розумієш, що всі фамілії, які ти назвав, вони в наших власних коридорах. Воспринимаются где-то так же, как фамилию. Тому то справа, що бачите, ось ця фотографія. От ми в чотирьох стоїмо, а ось тут Паша з Бородаєм. І, в принципі, він, його там можуть ненавидіти за ось цю фотографію. Так. Да. А здесь то, ненавидіти? Тільки тому, що тут не я і Грішин, а тільки тому, що тут Скрипін. А тут ненавидять за цю фотографію. Я думаю, здесь теж є багато, хто ненавидять за те, що там Скрипін. Ну, якщо об'єктивно і чесно. І все. Тобто і на цьому можна, в принципі, це і далі не обговорювати. Да.
об'єктивність досягається саме таким шляхом. Якщо тебе не люблять з обох боків, це є правильно. Да. Так, про що ще хотів з вами поговорити? Про газету «Вєсті» я дуже хочу з вами поговорити. Ви як людина медійна, яка, в принципі, знається на тому, яка... Слушайте, вот эту газету я б теж жив. Я не хочу про неї говорити іноді. Ну, давай вже поговоримо, фіг з нею. Тут питання в чому, що 18-го, якщо я не помиляюся, числа на цьому тижні, 18-те це у нас випало на четвер, здається, були зламані сейфи в приміщенні газети. Та, от ця цитата. Представники газети «Вєсті» стверджують, що під час обшуку, який відбувся 18 червня, податківці вилучили в редакції всю техніку та зламали сейфи в приміщенні медіахолдингу. Разом із тим, 19 червня газета «Вєсті» вийшла друком. Тут питання наступні. Коли вже... Врешті-решт питання з газетою «Вєсті» буде вирішеним, тому що взагалі існування такого видання дуже багато запитань викликає не тільки в мене. У мене теж. Дуже цікаво з цього приводу написав Віталій Сич. Знову ж таки, це чисто випадково я згадав. І він аж по поличках розклав. Віталій Сич, нагадаю, це редактор журналу «Нове время». Це журнал називають пропрезидентським, хоча я з цього стверджувати не можу. І тут, в принципі, Віталій Сич розписує ситуацію по газеті «Вєсті». Він не висловлює свої позиції стосовно цієї газети. Я так само вам пропоную і сам намагатимуся своїх позицій не висловлювати. Ви просто відставить запитання, які дуже логічні, можливо, ви допоможете мені знайти відповідь на них. Перше запитання. Газета «Вєсті» розпространяється безплатно, заявляють тираж в 350 тисяч екземпляров. У газети «Вєсті» своя система розпространення. Далі він пише, що, в принципі, подібну газету він випускав, вона називалася «15 хвилин». У них була схожа система розповсюдження, однак не така розгалужена і коштувало це дуже, дуже дорого. Да, вопрос, десь бізнес в якому місті? Ответ в нікакому. Бізнес в Москві, а здесь всего лишь пропаганда. Ну, для газети «Вести». Окей. Далі, наступне запитання. Ми продаємо журнал «Нове время» в розніці по 22 гривні. Журнал «Гужви Вєсті» в розніцю в такому ж об'ємі за 9,90. Знову ж таки запитання, де бізнес і в якому місті ви вже поставили відповідь. Я сказав, в Москві бізнес, а здесь пропаганда. Знаєте, я більше скажу, от із цього журналу «Вести репортер», такий журнал є у них, дівчинка їздила в Грузію і так вийшло, що... Помогала ей делать материал моя бывшая жена, Саакашвили. Вот. А потом, когда там просили материала, у них немножко волосы зашевелились. Сказали, ну мы вот такого мы точно не говорили. И не показывали, и не рассказывали. Ну, то есть, ну, газета «Вести», в принципе. Ну, ви так сміливо стверджуєте в тому, те, що фінансування в Москві, а чи є фінансування, може ви знаєте, я ж не знаю, я ж... Слушай, Сереж, в наше время все стоит денег. Есть какие-то объективные ценообразования. За газету «Вести» деньги не берутся. Она раздается везде. Это спам. Да, вот такой бумажный спам. Ты же понимаешь, чтобы содержать журналистов, у которых хорошие зарплаты, содержать технику, содержать офис, печатать газету, раздавать и не получать за это деньги – это огромные суммы. Я бы про це не говорив, але от коли це вчора. Вчора я замовив собі таксі для того, щоб, ну я ж тепер замовляю час від часу таксі, бо своєї ж нема машини. Так от. Ти хочеш, щоб ми тобі її подарили? Щоб доїхати до роботи. І таксиста я взагалі не займав. Я собі тихенько щось там глибався в телефоні, там треба було почитати новини. І таксисти – це ж, в принципі, політологи, які можуть коментувати будь-яку ситуацію. Які знають все, причому. І знають все. І він так без «доброго дня, як ваші справи», або типу там «давайте поговоримо». Щось їде, так їде, потім повертається на світофорі, каже, що ж вони газету «Вєсті» так не люблять? Я не маючи нічого іншого, як просто продовжити з ним розмову, кажу, а що ви маєте на увазі? Ну правду же пишуть, а їм же ж не розрішають.
І такої самої думки ті люди, які розгрібають оці двометрові просто пакети з цими газетами на Академмістечку, на Червоному хуторі, де там у нас ще кінцеві по Києву. А з цим що робити? Тобто ми з одного боку, в принципі, ну не ми, а там податкова там, чи ще хтось, може й правильні речі роблять. Я ж не знаю, я не розбирався, чесно. Я не можу судити. Ну, от, послушай, вон там, от у Віталіка є хороший вопрос. А якщо газета «Вести» не платить орендну плату за ці поміщення, кому принадлежать ці площади? Там вот этих вопросов столько. Вот откуда берется заплата? Це у вас є такі запитання. Послушайте. Це є запитання у податкової. Це можуть бути запитання Служби безпеки України. А в пересічного громадянина таких запитань немає. Потому что пересічному громадянину це треба пояснювати. Хто має пояснювати? Опять же, государственные органы власти. Подожди, ну Сереж, вот ты работаешь на телекомпании. Ты же знаешь, откуда берутся деньги? Откуда знаю. Приходит финансирование? Знаешь. И это знают все, кто этим интересуется. Это абсолютно прозрачно. У нас абсолютно открыто прозоро да. бухгалтерия, вона размещена на сайте. А теперь давай попросим газету «Вести» дать нам прозрачный финансовый отчет об их деятельности. Ну вот как коллеги коллегам. Дадут? Тут не дадут. Нет, вопрос. Дадут? Не дадут. Тут так, проблематика... послушай, а после того, когда что-то тебе кто-то не дает, вот у меня лично начинаются вопросы. Зачем это секретить? Потому что я еще раз говорю, я могу зайти на сайт Громадского и посмотреть, где взялись деньги. Могу ж? А вот у моего таксиста таких питань не выникает. Потому что таксисту один раз надо объяснить, что слушай, ты вот баранку крутишь всю жизнь. А зайди один раз и почитай, где они берут деньги. Вот если ты хочешь узнать, где берем мы деньги, там написано. А вот где берут они, это вопрос. Тут питання... Потому что вот эти деньги украли когда-то у тебя, а теперь через Москву перебрасывают. Тут ще питання ось у чому. Мій таксист апелював до мене такими тезами, що вони ж правду пишуть. Ну, слушай, потому что ему это вбивает в голову бесплатная газета «Вести». Потому что она ему в голову это вбивает. Она ж там пишет все время, эта газета, что мы вам говорим правду, а нас хотят убить за это. Борцы за идеалы в виде газеты «Вести» меня очень пугают. Если радио «Вести» может сохранять объективность, я понимаю, что радио «Вести» может быть окупаемым проектом, потому что у них в действительности есть там реклама, что-то, и они довольно рейтинговые в радиопространстве, то газета «Вести» — это нонсенс вообще. Ну, добре, менше з тим, якось воно буде. В принципі, це не нам вирішувати, як вчиняти з газетою «Вести», це мають бути рішення. Ні, на самом деле, не, послухай мене, ну на самом деле таких газет в природі существовать не должно. Ну от ти представь собі, от якщо Financial Times всю свою історію печаталась би і роздавалась би безплатно. Це неможливо. Чому з газетою «Вести» можна? Якщо ти кажеш, що з Financial Times... Філософія різна. Ага, хорошо. Газета «Сан» очень большими тиражами продается. Британская газета. Если бы она бы раздавалась бы бесплатно везде, ниоткуда не получая дохода. Ни с рекламы, ни с продаж, ни с чего. Как ты думаешь, сколько времени просуществовала бы в Британии такая газета? Годы две. Ну да, потому что у всех возникли бы вопросы, откуда деньги. А у нас можно почему? Послушай, где деньги, Зин? У человека берутся деньги откуда? Вот на газету. Вот он их где-то берет. Ну, он себя называет акционером. Хорошо. Ну, сам. А где он берет их? Если у тебя нету дохода, откуда ты можешь перекинуть на вот это все? Ну, если у тебя есть только денег печатать вот это говно, так пойди сделай. Ну, не хочешь там помогать солдатам на войне? Там, займись меценатством в городе, там, не знаю, что-то сделай полезное. Да, можно вкластися, например, в реконструкцию контрактовой площади. Да, или там санаторий, или там, не знаю, больницу детскую какую-нибудь, там не хватает вот все время на вот строительство в Ахмадите этого корпуса, еще чего-то. Или закупи медицинское оборудование, или там возьми какую-то болезнь, которая тебе не нравится, или там для тебя болезненная, и начни там финансировать исследования в области. Ну, меценатством занимайся. Ми забагато насправді уваги приділили, ніж я планував цьому виданню. Ну, менше з тим, вже так склалося, як склалося. Дивіться, ще що хочеться обговорити. Вчора ввечері
чисто випадково натрапив на цю новину. Сполучені Штати Америки вступили в переговори з Російською Федерацією по російсько-українській війні. Вашингтон буде представляти помічник держсекретаря Сполучених Штатів Америки Вікторія Нуланд, Москви заступник голови МЗС Російської Федерації Григорій Карасін. Наскільки правомочний, ну, до Нуланд питань немає. Це до Карасіна. Карасін это в лучших традиціях совєтського МІДа містер Нет, так називають. Мистер Нов. Угу. Он ничего не сделает. Все сбросит на тормоза. Карасин, кстати, ведет переговорный процесс по нормализации грузина в рамках швейцарского клуба по нормализации грузино-российских отношений. Результат ноль. А скільки років вже ці переговори ведуться? Два года. Два роки. Тобто за два роки без місця взагалі не зрушить. Вообще. Карасин это такой человек-волнорез. Ни о чем. Це ж Громика, та називали містер Нов, а це, в принципі, така. Ну, це от школа вон та, да, варіант. Ну, слушай, ну, Лавров теж варіація тої школи. Це не шеварнадзевського МІДа продукти. Це продукти громиковського МІДа. У Громика ж все було недозволено, не положено і ні. А сам факт того, що діалог перейшов от в таку площину, тобто... Ну, слушай, он шел прикрыто, а сейчас стал идти открыто, и шо? Вот что? А довго він прикрито йшов? Думаю, з самого начала. А хто з ким розмовляв? Ну, всі з усіма? Да, вот такі помощники з помощниками. Тобто, ну, я, ну, навряд чи Нуланд з Карасіним спілкувалися. Я так думаю, що по телефону і так в лічних общеннях теж розмовляли. І не раз. Вони ж по Грузії спілкуються все одно. І так, проміж іншими, по Україні, чого би ні. А, окей, ну, в принципі... Ну, коли такі люди зустрічаються, як Нуланд і Карасін, які мають пряме відношення до прийняття великих рішень, вони обговорюють великий спектр тем. Там і Сирія завжди обговорюється і так далі. І є конкретні речі. Ну, цей формат, ви кажете, так само недієвий, так? А хто міг бути ініціатором? Він не являється, послухай, этот формат не является официальным форматом. Это такой вспомогательный формат вспомогательного процесса. Ну, то есть бабка на дворе гадала называется этот формат. Если бы сказали бы, что вот по этой теме сейчас идет переговоры между Нуландом и Карасиным, следующий этап мы поднимаем быстренько уровень, встречаются Лавров и Керри, они подготавливают там конкретные решения, а дальше встречаются Обама и Путин и будут... Ну, это уже майже готовый драфт. Ну, вот это вот результат, а это... Ну... А тут, понимаешь, тут вот мы выделили Карасина, они выделили Нуланд, ну вот они будут разговаривать. Тобто, по факту, у нас ще одна комісія з регулювання конфлікту сформувалася, і, в принципі... Ще зараз, подожди, ООН добавиться, взагалі на її діяльність... Зараз, коли ООН добавиться, буде весело. Всякі пакистанські генерали, вони дуже люблять вот, служити в таких місіях. Був у нас такий генерал, Козі Ашфак звали. Пакистанець, який говорив, якщо б не було миротворчих місій, я був би бідним чоловіком в Пакистані. А так я багат. Хороший дядька був такий. Не, просто когда ты знаешь всю эту историю подноготную изнутри, там весело бывает. Там люди разные бывают. У меня был один знакомый израильский генерал, который говорил, что я единственный, кто нарушаю еврейскую поговорку, лишь бы не было войны. Знаешь, евреи часто любят говорить. Хотя я всегда говорю, если бы не война, мне было бы совсем плохо. Люди, которые работают десятками лет в миссии военных наблюдателей ООН, вот чего они должны хотеть, чтобы у них все было хорошо? Ну, якщо для них це спосіб заробітку, вони ніколи не будуть працювати на те, щоб конфлікт регулювати. Їм видно, що він продовжувався і продовжувався. Ні, ти мені розкажи хоч один конфлікт урегулірований ООН. От хоч один. Ти мені розкажи, а я з тобою соглашусь. Ні. Ну, в смысле, я не можу згадати такого. Його просто нету в природі. Ну, були конфлікти, які ну, вирішувалися самі по собі, типу там Югославського, наприклад. Ну, страна розвалилась. Він розрішив, так, страна розвалилась. Намного маленьких стран. І воно саме по собі якось і вщухло.
Ну, в Грузии они свернули миссию, потому что все, решать нечего. А на Кипре сколько они стоят между Северным и Южным Кипром? Ну, я точно знаю. Я могу там уже у них внуки родились, у некоторых тоже стоят уже на границе их внуки. Так, миссия он на Кипре. Да. На сайте ООН можно глянуть. Да там непонятно. С 1960 року. А какой сейчас? А, не, чекай, с 64-го, я перепрошу. Да, ну, с 64-го року. Больше 40 лет. 50 років. Больше, ну, як же, 64-й, це 40. Больше, это я уже не посчитал. Больше 50 років. Я же говорю, там у некоторых внуки уже стоят. Ну и? Ну и ні, нічого не міняється на Кіпрі, там вони як працювали, так і працюють досі. Ну, ну і? Ну і в нашому випадку, я дуже сподіваюся, що 50 років не буде у нас на території України оцих от... Ну, якщо ми будемо на них надіятися, може і 60. Ну окей, а тоді... Нам хтось закашляв так за кадром. Навіщо це все створюється? Ну, це таке, це риторичне запитання, знаєте, вже, в принципі, і оптимізму мого послушай, не вистачає. На вас вже і мого оптимізму не вистачає. Рішені конфлікти – це ті конфлікти, коли проведені якісь побідоносні спецоперації. Ну, таких конфліктів немного на світі. Ну, Чечня, от це один тут вже дійшло навіть до того, що Лавров відкрито визнає, що так звані ДНР та ЛНР залежать від Російської Федерації. Знаєш, у мене дочка, коли маленька була... Уже відкрито визнають в МЗС Російської Федерації. Уже діалог переходить напряму між Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки. Нас уже посунули просто на... Тому що ми нерішительні. Ні, ну, взагалі, от про такі заявлення моя дочка, коли була зовсім маленька, ще тоді говорила, капітан очевидність. От це він сказав, ми ніхто не знали, розумієш, новість нам сказав. Они не просто зависимы от России, ДНР и ЛНР, они созданы ими, скажу больше, и управляемы ими. А как вы выпередили Лаврова в этом, в майстерности, очевидные речи про Не, ну вот сказал Лавров, и что дальше? Это, об этом кто-то не знал? Ну, вот ты прочел это и сказал, господи, я вот... Ну так это, нет, чекай. Полтора года понять не мог, а тут Лавров сказал, и я понял. Это знали и без того, просто сам факт того, что высокопосадовец в Российской Федерации, это визнає. Высокопосадовцу, видно, надоело все время отнекиваться. Он сказал, ну да, ну мы имеем влияние, что дальше? Они точно так же когда-то по Абхазии, по Южной Осетии признали. Они сказали, да, мы имеем влияние, что вы хотите? Сказали там. Ну что, а зараз... Международный мир, Венские, Женевские конвенции. Зараз дотация из Российской Федерации в Абхазии є, в принципе, бюджето... Образующая, да. И в Осетии бюджет. И в Осетии так само. И в там... ДНР, и в ЛНР бюджет образующий. Революция, это же когда было... Зразу після другої революції, після Євромайдану, в Абхазії, здається, там почалися якісь певні заворушення. Там просто один промосковський президент змінився іншим промосковським президентом. Ні, там ситуація следующая. Алик Золандинскович Анквап, який був до Рауля Хаджимбая, я обоих, кстати, хорошо знаю, один МВДшний кадр, другой КГБшний кадр. Ну, нинішній президент, он бывший КГБшник. А Алекс Золотинскович – это такой совсем большой продукт МВД, он с моей матерью вместе работал в системе МВД. Вот. Алекс Золотинскович – он такой человек, он все равно вел диалог с грузинами, он понимал, что есть грузинское население в Гальском районе, довольно обширное, всегда опирался на них и искал пути компромисса. То есть он говорил, что нельзя все равно совсем выгонять ту часть населения, которая является абсолютным большинством на территории. Господин Хаджимбаш исповедует больше теорию, что надо выгнать всех грузинов, тогда нас станет меньше, и поэтому мы заживем лучше. Ну вот, вся разница. Просто вот эти радикальные идеи победили либеральные. Ну, такое происходит вообще, победа радикальных идей над либеральными происходит в голодном обществе. Ну, за аналогию, у нас же радикальные идеи и радикальные идеи відбувалися на улице Грушевського.
А ты считаешь, что мы очень сытые люди? Ну, ты считаешь, что у нас общество сытое? Я тебя не стверджу. У нас общество беднеет с каждым днем все больше и больше. Ну, если ты там смотришь там, по показателям киевских ресторанов, это не есть средств вся Украина. Та и по, знаете, по киевских ресторанах я не сильно ходил. Не, я в пятницу пытался с другом, у меня друг с Тбилиси прилетел, мы пытались сесть. В ресторанах, в которых средний чек там 1500-2000 гривен, даже там не было места. На человека 1500-2000 гривен. Бачите, кажется, живем погано. Не, ну подожди, слушай. Ну, кстати, вот в этом заведении, это одно из самых дорогих киевских заведений, управляющий мой друг. И вот когда я пришел, там, ну, мест не было, но спустился, мы с ним переговорили, он говорит, все обсуждают Саакашвили. Все, говорит, страшно недовольны. Ну, так как такая публика, как там, любит собираться, это даже хорошо, что они были недовольны. А почему как Лавров у нас гармонично вписался, третий? Он слушает. Розкажіть, будь ласка, панові Сергієві, як ви гадаєте, що нас чекає наступного тижня? Думаю, опять далі обострення. У нас, ну, ми сьогодні опять как-то з тобою Донбас пропустили, тому що ти вже він проходив в кожному запитанні, фактично. Да, не, без, без нього, ну, в принципі, нас, він інтегрований в майже, ну, в кожному. Понимаєш, у нас є некая система, я от все не можу зрозуміти, по що це має вистроїтися. И вот эти заявления Лаврова и все остальное, это все направлено вот на вот эту игру и торг вокруг Донбасса. Вот. И мы видим, что активизировались, география вся вот обстрелов, перестрелок и всего остального очень сильно растет. Ну, 500 не обстрелив щодня. Да. А, кто не бывал под обстрелами, тот не понимает, что это такое. Отсюда уже скажу. Вот. И поэтому у нас, ну, для меня лично там все мое внимание приковано к этой теме, и я вижу, что она все обостряется, обостряется и обостряется. И очень важный момент, очень обостряются внутриполитические игры и интриги паркетные. Это как-то вот идет параллельно друг другу. Вот. Я думаю, что следующая неделя опять у нас будет какое-то обострение паркетных интриг и обострение войны на Донбассе. Это самое основное, что есть. Ну, паркетные интриги, если можно объяснить, чем вызвано это приближение выборов. Вот. Летний период уже всем нипочем. То почему обостряется на Донбассе, понять сложно. Это что-то, ну, готовится какая-то история. Не с нашей стороны готовится. Потому что у нас это начальники генштабов не операциями руководят, а контрабанду задерживают, как мы сказали тут. Знаете, слушай, можливо, ну, я не знаю, в принципі, скільки маю право додавати, але я б ще додав, що будемо ми дуже багато говорити про місцеві вибори, тому що активізувалися. Ну, на цій неділі ще ні. Я думаю, це ближче туди, коли там штаби будуть сформовані, названі руководителі штабу. Ні, я це не стверджую, я просто роблю висновок з огляду на те, як зараз в соціальних мережах почали розганяти одні історії. Тобто це буде, ми не напряму будемо не говорити, я говорю, от будуть обостряться от ці внутріпаркетні інтриги політичні. Тобто, о выборах как таковых мы заговорим чуть-чуть позже, ближе к ним, потому что мы пока даже дату выборов не знаем, мы не знаем, по какому закону они будут проходить. Ну, в принципе, там мы знаем, что будут выборы, но какие они будут, не знает никто. Дякую вам за то, что завітали вкотре.